6 років тому учасник АТО Олександр Челепчій із села Йосипівка Благовіщенського району втратив 2 ноги. Це сталося на сході під мінометним вогнем. Чоловікові 33 роки, він одружений і виховує 2 доньок. До війни працював майстром електрогазозварювання на виробничому комбінаті, а зараз має свій бізнес – побудував сонячну електростанцію. Я себе не вважаю, по-перше, героєм АТО. Просто я свій час робив те, що треба було, те, що робили багато хлопців, які туди пішли в 2014 році, які мобілізовані, які добровольці. Це просто ми, ну, нема нас героїв, а то це просто правильні хлопці. Так, чого пішов? Ну, слухайте, була небезпека нашої держави, тому пішов. І не шкодую, бо я ще раз вернути все назад, і знаючи, що я втратив би ноги, я все одно пішов. Кілька років тому Олександр Челепчій започаткував в Україні 2 нових види спорту для людей із інвалідністю. Серед них – біг на візках. У 2018-му вперше в історії збірної України він виборов 5-те місце на іграх нескорених у Сіднеї. І це не дивлячись на те, що на тренування Олександр мав усього декілька днів. Я займався тут на цьому стадіоні і здав нормативи в ігри нескорених. Тобто я показав гарні результати на цьому велосипеді. А вже біг на військові, то ми вже готувалися в самому Сіднеї, так як перед нашою відправкою в Сіднеї тільки прийшов цей візок. Тобто ми, наприклад, їдемо у четвер у Сіднеї, ну, вилітаємо, а в середу прийшов цей візок. То ми його чисто склали, запакували і вже тренувалися вже в Сіднеї. Мене тренував паралімпієць. Наразі Олександр Челепчій зі своїм товаришем побудував сонячну електростанцію на 1250 кВт. Пояснює, так вони борються за збереження планети задля дітей. А от щоб боротися за краще майбутнє своєї країни, Олександр пішов у політику. Пройшлих 5 років ми бачили якісь результати. Зараз, коли прийшла нова влада, результатів нема. Тобто є на що, на кого рівнятися, і треба цю партію підтримати і робити те, що робилося, ну, до того цього 5 років, і робити ще краще, можна так сказати. Бо дуже багато в любій партіях, в любих були якісь, ну, недоліки, були щось таке, що негативно впливало. Тобто ми повинні це все вирівняти і показати, щоб воно все було супер. Минулої суботи конференція Благовіщенської територіальної організації Європейської солідарності обрала Олександра Челепчія головою. Кандидатуру делегати підтримали одноголосно. Це пропозиція однопартійців, це виважена позиція тих, хто турбується про майбутнє Благовіщенської об'єднаної територіальної громади, вибори до якої відбудуться 25 жовтня, ті, хто займають державницьку позицію, ті, хто займають проукраїнську позицію, ті, хто є компетентними в управлінні як громадою, так областю, так і державою. Перед Олександром і однопартійцями стоїть дуже важка задача запропонувати той партійний список, відповідно до законодавства, який буде підтриманий мешканцями Благовіщенської об'єднаної територіальної громади і самого міста, і тих сіл, які війдуть до об'єднаної територіальної громади, щоб на наступні 5 років в області, на рівні ОТГ, на рівні районів, на рівні обласної ради працювали фахові люди, які зможуть здійснювати управління і нести відповідальність. 25 жовтня в Україні відбудуться чергові вибори депутатів, місцевих рад, сільських, селищних і міських голів. Олександр Челепчій переконаний, саме завдяки політичній партії 5-го президента України Петра Порошенка Європейської солідарності йому все ж таки вдасться змінити країну на краще. Валентина Шиповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.